До початку шостої сесії Миколаївської міської ради сьомого скликання перед будівлею міської ради зібралось одразу три пікети. Миколаївці зі своїми проблемами намагались достукатись до влади. Найбільш чисельний мітинг зібрала політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Люди, згуртувавшись, вимагали від влади одного – переглянути вартість тарифів. Разом всім містом звернулись до парламенту та президента, аби плату за комунальні послуги зменшили. До городян приєднався і голова Миколаївської обласної організації «Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Соколов. Поспілкувавшись з людьми, він пішов на сесію, аби виступити із проханням про внесення мораторію на введення з 1 липня 2016 року в дію підвищених цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми отримали велике кількість писем від жителів Миколаєва і звернулися 26 июля. Перша і єдина політична сила в міський совет к меру міста Сінкевичу про те, щоб винести вопрос о мораторії. Остановити грабительські тарифи, які сьогодні вторим фронтом наступають на граждан України, на граждан Миколаєва. Громадяни України, а саме батьківщинівці, вимагають сьогодні зниження тарифів і повного перегляду ціноутворення на енергоносії. Неподалік від мітингувальників з партії розташувались і ті, хто зовсім нещодавно пікетував Миколаївську обласну раду. Ці люди виступають проти знищення тварин. Активісти вимагали не вбивати котів та собак. Мовляв, вони не винуваті, що свині занесли хворобу до міста. Третій мітинг, а точніше лише один мітингувальник – Сергій Лушпай. Сам відстоював права свого двору. Сергій розповідає, що у них у дворі відбулось рейдерське захоплення. Приватний підприємець магазину, що розташовується в його будинку, порушує всі правила порядку у дворі. З його сторони працівниками було розрушено спільні сараї, спільний туалет, замусорено і захвачена садово-паркова частина двора, спільні проходи і проїзди. Сергій Лушпай розказав, що суд жителі двору виграли, але директор магазину на те рішення не зважає. І безлад продовжується. До поодинокого мітингувальника з міської ради так ніхто й не вийшов. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.